Пельмені? Ні, це ж гіоза! Усього 5 хвилин на патильні і дивовижні гіоза у вас на тарілці! Соковиті гіоза з найтоншим тістом і ніжною начинкою на будь-який смак! Оригінальна закуска або зігріваючий суп! Повноцінний здоровий обід на всю сім'ю! Або романтичну вечерю для двох! Все це і є гіоза! Вічі гіоза! Скуштуй по-іншому!